мой принцип, мой наслов, земли, и притерчик от земли, тут два ферма, куди працювали люди, шли на пенсію в опильних умовах і доярки, і туристи. Тепер, коли підприємство скоротилося, основний час землі приходить іншим підприємствам, залишилося там 70 гектар, і нам прийшлося платити пенсійному фонду, що треба платити пенсію цим пільговикам. Ми повинні платити, оскільки ми не являємося платниками НДС і єдиного податку. Ми нас перевели на єдиний податок, що з тим, що не всі самі нас оформлені, є трудності з оформлення землі, яка є невизвані паї. Є це питання не проголюблене до цього часу, думаю, і нас це не помічається. Тому, коли нас працює 4 чоловіка, зимою 2, і виплачує пенсію всім пенсіонерам, це нам не під силу, ми практично не можемо зробити. Питання є, це не тільки